Сьогодні в апеляційному суді відбулося виконання вказівок з Банкової, а швидше за все навіть не з Банкової, а з Москви. От стосовно перенесення справи по запобіжному заходу Михайла Саакашвілі, це безпрецедентний випадок, коли прокуратура дуже дбає про сторону захисту і виявляється, дуже дбає про те, щоб всі народні депутати, які хотіли брати напруки, були присутні у залі судового засідання. І це було причиною того, щоб запропонувати суду перенести. А перед тим суддя, начебто так невзначай, ненароком, почав з'ясовувати, а от дійсно хочуть чи не хочуть підтримати ті чи інші народні депутати. Хочу принагідно зазначити, що суддя Цокол повністю скасувала будь-який запобіжний захід, і навіть не було потреби жодної сьогодні брати на поруки пана Михайла Саакашвілі. Натомість прокуратура використала це як причину для того, щоб разом з судом виконати завдання Банкової і перенести сьогодні суд. Чому це відбувається? Тому що саме сьогодні у Грузії відбувається судове засідання заочне проти Михайла Саакашвілі, який помилував свого часу, коли був президентом Грузії, військовослужбовців, які були у в'язниці. От це після російсько-грузинської війни. От і сьогодні вони очікують отримати у Грузії певний вирок суду проти Михайла Саакашвілі, який вони мають бажання використати для депортації чи екстрадиції пана Михайла Саакашвілі з України. От така комбінація нехитра сьогодні відбулася у апеляційному суді. От суд перенесено на 11 січня на 13 годину 10 хвилин. От, але хочу, щоб ми розуміли, що на превеликий жаль, суд вершиться в Україні і в апеляційному суді не тому, що тут приймається рішення, а тому, що дуються відповідні команди з адміністрації президента ще з іншого місця поза межами України.